Вітаю вас. Час новин у студії Марія Котенко. Коротко про головне. В Україні завершилася кампанія декларування громадянами іноземних доходів. Літній туристичний сезон в області розпочали святкуванням у Збаразькому замку. У Тернополі завершився відкритий чемпіонат України з гирьового спорту. 19-річна жителька Тернопільщини скоїла вбивство через ревнощі. В Україні завершилася кампанія декларування громадянами іноземних доходів. Скільки жителів Тернопільщини подали відповідні декларації цьогоріч, з'ясовувала Анжела Шова. Тернопільщина лідирує за кількістю заробітчан, але буває і таке, що українці, працюючи за кордоном, сподіваються, що фіскальна служба не дізнається про їхні реальні доходи. Що думають з цього приводу тернополяни? Запитаємо. Чому не мають платити тут податок? Податок, що тут мають на цю державу платити? Чому? Як вона їх змушує виїхати звідси? Нащо їм платити 30%? Вони не зобов'язані платити цей податок до тих пір, поки самі вони не будуть вважати, що той податок піде на користь нашої держави. Якщо вони там працюють, пересилають гроші в Україну, відповідно, користуються інші люди цими грішми, і вони в тому числі, то вони повинні би їх декларувати. По-перше, це їм дає право на якісь потім чи пільги, чи пенсійні виплати. Люди повинні себе захищати в цьому житті. Не просто отримали, витратили, а про майбутнє потрібно думати вже сьогодні. Люди не завжди готові добровільно поділитися з державою частиною заробленого, каже Андрій Руцький. Але цьогоріч результати декларування на Тернопільщині засвідчують позитивну тенденцію, пов'язану з підвищенням свідомості та відповідальності наших громадян. У 2018 році 132 громадяни області задекларували іноземні доходи. Цьогоріч спостерігається позитивна динаміка, адже в порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість таких декларантів зросла на 50 чоловік або на 61%. В минулому році було лише 82 таких громадяни. Зазначеною категорією задекларовано понад 13 мільйонів гривень, що на 4,6 мільйона гривень більше, ніж у минулому році. До сплати такими громадянами, які декларували іноземні доходи, визначено 2,4 мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Це на 1 мільйон гривень податків більше, ніж у минулому році. Громадяни України вже, доросли до тої свідомості і зазначають, що є біля них там сусіди, знайомі і так далі, які працюють за кордоном не один рік і пишуть нам скарги або відповідні заяви, що люди працюють, що отримують відповідні іноземні доходи. З тою метою, щоб такі громадяни перевірити, чи такі громадяни подали декларацію і заплатили відповідні податки. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Літній туристичний сезон розпочався, відзначали у Збаразькому замку, у програмі святкувань Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Козацька слава», лицарські бої і турнір лучників, майстер-класи з ужитково-прикладного мистецтва. Протягом дня працювало туристичне виставкове містечко, у якому райони Тернопілля обмінювалися своїми мандрівними маршрутами. Травневі лицарські бої, турнір лучників, клуб історичної реконструкції «Збаразький гарнізон». Ми у Збаражі. Відкриття, традиційне відкриття туристичного сезону на Тернопіллі. Кожного року проводяться фестивалі відкриття сезону, так само закриття, де ми приймаємо участь, як відтворюємо середньовічну епоху, відтворюємо, доносимо до людей відчуття середньовіччя, відчуття, як це було, відчуття обладунки, відчуття воїнів, відчуття помак, не то, що зараз немає, рахуйте кіно. Щороку святкування початку літнього туристичного сезону в Збаражі починається зранку всеукраїнським мистецьким фестивалем-конкурсом «Козацька слава». Нам дуже тут подобається. Ми будемо танцювати танець гуцулку, який нам дуже подобається. Ми любимо подорожувати і танцювати. Музика.
Сьогодні будемо марші грати, будемо грати трошечки армійської такої тематики, бо духові інструменти – це в основному джаз або армійські марші. Протягом дня у виставковому туристичному містечку райони репрезентували привабливі туристичні маршрути. Наша Підгаєчна теж цікава туристичними ізюминками. Це і єврейське кладовище, це і польський костел, це і пам'ятки архітектури державного значення, місцевого значення, це церкви сакрального мистецтва. У нас на території 4 дерев'яних церкви. Школярі і студенти демонстрували спортивну підготовку в змаганнях «Скриби роду» і в турнірі лучників. Дуже мало де можна знайти людей, які гарно стріляють з лука. Потрібно вчитися таким, розвиватися чимось новим, знавати щось краще. Це просто як хобі. До містечка народних ремесел завітали з майстер-класом волинські гончарі. Глина переробить людину навпаки. Якщо людина до глини здатна, якщо в неї якісь негаразди або якась агресія, глина на себе це візьме. Коваля Андрія щороку можна побачити на відкритті туристичного сезону в Збаразькому замку. Це кувався наконечник до арбалетної стріли. Переважно це були мисливські наконечники. Так як з'явилася епоха заліза, почали робити з заліза. Так як це маленька дрібна річ, яку можна зробити на фестивалі без особливих там затрат по часу, що людина може бачити початок, процес. До Збаража на свято приїжджають родинами. Ми з радістю відвідуємо відкриття туристичного сезону і цього року вже мандруємо цілою сім'єю, адже подорожі – це емоції, це радість, це життя, це натхнення. Зі Збаража Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини. А ми йдемо далі. 10 травня в обласному краєзнавчому музеї відкриття виставки «Ветенанок та ляльок-мотанок» Галини Дудар. Народна майстриня з Тернополя, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, покаже, як творити ветенанки. До цього мистецтва прийшла завдяки геометрії. Аби пояснити учням, що таке симетрія, взяла аркуш паперу, ножиці і зробила першу ветенанку. А ще вона авторка неповторних ляльок-мотанок. Про це дивіться у наступних випусках. У Тернополі 12 травня проведуть День робототехніки. Всі охочі зможуть під чітким керівництвом науковців сконструювати власного робота. Захід відбудеться в Центрі науки Тернополя, що на площі Героїв Євромайдану. Зазначимо, День робототехніки святкують у 500 містах України і Європи вже 14-й рік поспіль. Про це ми повідомимо вам детальніше у наступних випусках. У Тернополі завершився відкритий чемпіонат України з гирьового спорту. У змаганнях взяли участь спортсмени віком від 19 до 60 років, які виборювали нагороди у категоріях двоборство, довгий цикл, ривок, естафета та напівмарафон. Найкращі спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті Європи, який проходитиме у Мілані 22-24 червня. Детальніше у сюжеті Богдани Сарабун. У змаганнях приймають участь понад 130 спортсменів з 17 областей України і з Республіки Польща. Люди піднімають, виконують напівмарафон, вправа – довгий цикл. Поштовх гір за довгим циклом. Тобто після кожного підйому вверх спортсмен опускає гирю в положення вису. Ці спортсмени працюють 30 хвилин з довільною зміною руки. У категорії напівмарафону в підніманні 16-кілограмової гирі довгим циклом однією рукою перемогла спортсменка з Черкас Марина Коваленко. У своїй номінації я вже перемогла, тому що я одна дівчина в своїй номінації дисципліни і ваговій категорії. 252 рази.
У напівмарафоні довгим циклом з гирею 24 кілограми Михайло Купиця посів першу сходинку. У вправі довгого циклу між дорослими – другу. Я не розраховував на бити якісь рекорди. Я просто щоб виступити, щоб доказати собі, що я можу простояти 30 хвилин з гирею, підняти якусь кількість разів. Ну, не зациклювався на тому, скільки разів треба мені підняти. Підняв я 374 рази. Я б дуже хотів поїхати на чемпіонат світу, але я ще не можу вирішитися іменно з коштами. У напівмарафоні ривок гирі 24 кілограми золоту медаль виборов Олексій Синянський. 491 раз. Ну, трішки важкувато, було лучше на тренуванні, але задовільний, що не, хоча і руки позривав, ну доробив. Головне у цьому виді спорту, якщо взяв гирю, то не повинен відпускати, скільки часу дається, скільки повинен працювати. У довгому циклі піднімання двох гир по 24 кілограми серед дорослих третю сходинку посів Петро Багрій. У заліку серед ветеранів спортсмен виборов золото. Я ще учасник двох таких вікових груп серед ветеранів. І так як я активно займаюся гирьовим спортом, то в цілях області я ще виступаю серед молодих. Серед 16 областей з усієї України Тернопіль посів перше загальнокомандне місце. В дуже напруженій в першій боротьбі першість вибрала команда Тернопільської області, друге місце – львівська команда і на третьому опинилась команда Закарпатської області. От, ці змагання були першими і були також вони відбірковими до чемпіонату світу, який пройде в місті Мілан цього року, 22-24 червня. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Тернопільська Нива зазнала поразки. У рамках 25-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу тернополяни у Вишнівці поступилися волочиському агробізнесу із рахунком 1-2. Зі стартових хвилин матчу господарі поля повели у грі. На перерву футболісти пішли з рахунком 1-0 на користь Ниви, а на 54-й хвилині гості рахунок зрівняли. Через кілька хвилин за порушення правил арбітр призначив пенальті у ворота тернополян. Голкіпер жовто-зелених не допустив взяття воріт. На четвертій, доданій до основного часу хвилині, суддя знову призначив пенальті у ворота Ниви. У підсумку 1-2 на користь команди гостей. Директор футбольного клубу «Нива» Дмитро Андрієшин прокоментував гру. Герої матчу виявилися не футболісти обох команд, а арбітр, який дуже непрофесійно віднісся до своїх обов'язків. Просто ще в першому таймі ще давав можливість грати, а в другому таймі присів на свисток. І робив все для того, щоб перемогла не тернопільська команда. Два 11-метрових штрафних удара в нашу сторону, другий з яких на 94-й хвилині доданий, де дуже сумнівний, де вже переглянуто неодноразово відео, де він змінив своє рішення, адже він спочатку призначив штрафний удар, потім змінив на 11-метровий. Клубом підготовлене звернення, позиція клубу щодо того, що відбулося. Вона направлена в ПФЛ, Федерацію футболу. Ми очікуємо від них, від компетентних органів, рішення, від комітету арбітрів щодо даної бригади арбітрів, щоб вони дали оцінку. І якщо не будуть вжиті заходи, застосовані жорсткі по відношенню до бригади арбітрів, позиція клубу така, що команда припинить виступи в другій лізі. У рамках чемпіонату України Суперліги з регбі-лігу збірна команда Рівного і Тернополя «Вест Кнайтс» приймали харківську команду «Легіон-13». Гості з 2009 року не зазнали поразок, з яким рахунком завершилася зустріч у наступному матеріалі.
Практично весь матч гра точилася на половині поля господарів. Харківські регбісти не давали команді West Knights реалізувати поодинокі моменти, які виникали у збірні команди Рівного і Тернополя. Капітан регбійників з Харкова каже, до поєдинку готувалися відповідально, переглядали відео матчів суперника. Гра була доволі цікава. За рахунок класу «Легіон-13» здобув більше, ніж впевнену перемогу. Я доволен ребятами, у нас зараз пройшло омолодження составу. Я задоволений хлопцями. У нас зараз відбулось омолодження складу. Загалом з старого легіону було лише 4 людини. 4 людини не змогли сьогодні приїхати через різні обставини. Але молодь справилася з завданням. Я за це їм дуже вдячний. Потрібно віддати належне команді Рівного Тернополя. Дали гідну відсіч. Але, напевно, на них трохи давить сама назва клубу «Легіон-13». І вони трохи нас переоцінили. З нами вже можна грати. На них немного давить само названня клубу «Легіон-13». І вони так нас слегка переоцінили. 6-64. Підсумок гри у West Knights «Легіон-13». Граючий тренер команди господарів незадоволений суддійством матчу, яке, на його думку, вплинуло на рахунок гри. Рахунок не по грі, тому що ми занесли ще 3 спроби, нам їх не зарахували. Рахунок не по грі, вважаю, що суддійство було дуже некомпетентне. І ще врахувати, що команда з Харкова і суддя з Харкова. Наступний матч West Knights проведуть 12 травня на виїзді. Цього разу збірна команда Рівного і Тернополя зіграють в Ужгороді. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Дев'ятнадцятирічна жителька Тернопільщини скоїла вбивство через ревнощі. Про це повідомив слідчий головного управління Нацполіції в області Віталій Заблоцький. Поліцію підозрювана викликала сама. На тілі загиблої 19-річної дівчини з Кременеччини експерти виявили колоті рани та численні забої. Від отриманих тілесних ушкоджень вона померла на місці злочину. Підозрювана у скоєному зізналась. В ході проведення слідчо-оперативних дій встановлено, що підозрювана, повернувшись додому з міста Тернополя, виявила за місцем свого проживання свого хлопця разом з іншою дівчиною. Далі між ними виник конфлікт, в ході якого підозрювана вигнала свого хлопця та продовжила сваритися із потерпілою. Під час даної сварки підозрювана взяла металеву палицю, якою нанесла численні удари в ділянку голови. Далі, продовжуючи свої дії, вона взяла металеву лопату, якою також нанесла удари в ділянку голови, після чого взяла вила, якими нанесла удари в ділянку живота. В результаті нанесених ударів потерпіла померла. Вчинивши злочин, підозрювана зателефонувала на лінію 102 та розповіла про вчинене нею діяння. На даний час розпочати кримінальне провадження за статтею частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Восьмого травня – День пам'яті та примирення, визначений резолюцією Генеральної асамблеї ООН. А 9 травня – День перемоги над нацизмом. Українці разом з усією світовою спільнотою вшановують пам'ять усіх, хто боровся з нацизмом під час Другої світової війни. А символом пам'яті є червона квітка маку. Про вшанування на Тернопільщині дивіться у випусках «Вівторка та середи». У мене все. Більше цікавих новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбуці, а також уже ранкові новини для вас працюватиме моя колега Анастасія Чечко. На все добре.